Без права на правду. Півроку тому в селі Нижнє Солотвино на Ужгородщині трапилася ДТП за участі пішохода. Чоловіка з численними травмами доставили в лікарню, де два тижні він провів у комі, потім три місяці в реанімаційному відділенні. Водій своєї вини не визнає, а слідство і досі не завершилося. Рідні переймаються, що справу хочуть спустити на гальмах. Що ж там було насправді, дивіться у спеціальному репортажі. Михайлу 33 роки. Ще півроку тому він міг ходити, працювати, радіти життю. Зараз молодий чоловік пересувається на візку, рухає однією рукою та вже може розмовляти. Калікою Михайло став через аварію в селі Нижнє Солотвино на Ужгородщині. Тоді чоловік повертався додому з роботи. Мама хлопця твердить, що виходячи з автобусу, Михайло встиг їй подзвонити. Встиг сказати мені «но», більше нічого. Зато я кричала, син старший каже, що, мамо, ви кричите, що з ним є? Бо я і сама впала у відра, у хижі, що не був якусь із того страху, переляку, і далі на даний момент. То було, в мене таке було, знаєте, мені ще так казало, як будто він свій телефон десь кладе в кишеню або ж десь щось таке, а не забув відключити, нажати, щоб відключити. А далі вже на даний момент мені те сказало. Жінка зрозуміла, що трапилося лихо, а вже зовсім скоро приїхав сусід Сергій, котрий і відвіз родину на місце ДТП. Ну, уявіть собі, матір, яка побачила свого сина, будемо говорити, половину мертвого. Бо я коли їхав оттуда, я боявся їм сказати, що ваш син, будемо говорити, мертвий. Да? І щось загадувати наперед, бо йшла мова про те, що чоловік після такої аварії рідко коли виживає, будемо говорити так. Сам Михайло аварію не пам'ятає. Вперше після наїзду прийшов до тями лише через два тижні. Як обично йду з роботи, з автобуса зайшов, позирав наліво, направо, праву сторону перейшов, а откудися вже та машина взяла, я то вже не пам'ятав у неї. Коли ви перший раз до пам'яті прийшли? Ото вже десь через 14-15 днів. Я вже щось мало почав зображати. За його життя лікарі боролися кілька годин. Чоловіка збирали фактично по шматках. Коли його доставили в лікарню, було діагностовано відкриту черепно-мозкову травму, перелом основи черепа, плеча, променевої та лобкової кісток, відкритий перелом стегнової кістки, обох гомілок та множинні садна пальців. Те, що Михайло вижив після ДТП – диво. Стосовно цього випадку, можна сказати, йому повезло в плані виживання. Пацієнт був збитий автомобілем напередодні Нового року, потрапив у лікарню, у міську лікарню у надважкому стані, безсвідомому. На етапах йому проводилися оперативні втручання. В тілі чоловіка зараз 6 фіксаторів, що з'єднують кістки та м'язи. Операції та лікування обійшлися родині в більших 100 тисяч гривень. Не меншу суму потрібно на реабілітацію. Родина нарікає, винуватець аварії не допомагав. Покарання не було, як і суду, бо слідство стоїть на місці. Я нічого не кажу, Бог мені хоч об'яснив, хоч прочитав, яка ситуація. Я наоборот йому дзвоню. Кажіть, що вам допомогти, що вам ще треба для того, щоб цю справу рушити, щоб у нього все добре. Якось ви свідків допитали? Допитав. Оказується, але свідки тепер з сусіда, де теж Сережа. Каже, я хотів іти засвідчити, а він мені каже, що нема ні одного свідка. Я хочу, щоб наказали, притягнули ту людину до кримінальної відповідальності і наказали, і може деякі кошти повернули. У поліції коментувати ситуацію погодились не одразу. Однак згодом розповіли, що справу затягують ненавмисно. Все через те, що й досі не провели усіх необхідних експертиз. Як пояснили слідчі, власне, сам потерпілий, цей пішохід, який потрапив в ДТП, він близько 3 місяців, а саме 84 дні перебував в реанімації, а потім його перевели до травматичного відділення. Власне, там вже можна було з ним поспілкуватися, витягнути медичну карту, і саме завдяки цьому проводиться судово-медична експертиза, яка десь протягом місяця буде закінчена. Встановити, хто винен в аварії, можна буде по завершенні судово-медичної експертизи.
Аварія трапилася півроку тому. За цей час слідчі ще не встановили усіх фактів ДТП. В іншої сторони конфлікту водія – свої претензії і до поліцейських, і до пішохода. «Волга проїжджала, я заїхав за пішохідний переход, і ну, вже немає нікого, я газку, і тільки я дав газку, тут таке п'ятно чорне, що я не встиг. А, я сам відвіз машину на штрафплощадку, вона там до сих пор стоїть вже 6 місяців. 29-го буде 6 місяців. І слідчий нічого не дає мені, ні документів, нічого. Вона щось чекають. Типа гроші там чи що, ну коротше, щоб я чи заплатив чи що. Оплатити лікування водій відмовився. Каже, це після розслідувань зробить страхова компанія. Натомість, коли Михайло прийшов до тями, шофер приніс йому правила дорожнього руху, щоб пішохід знав, як треба переходити дорогу. Показав, що треба ізучати правила дорожнього руху. Він такий же учасник руху, як і я. Ви себе в цій ситуації винним не вважаєте? Я не винним, я постраждав. У мене машина розбита, до сих пор стоїть на штрафплощадці, відкрита машина, паде дощ на неї, вона гниє за 6 місяців. А хлопець інвалід? Ну така, не я його кидав, і я не міг. Це взагалі де ситуація, там долі секунди, я не встиг нічого. Нині за фактом ДТП відкрита кримінальна справа за статтею 286 частиною 1. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому ушкодження середньої важкості. Санкція статті передбачає штраф, виправні роботи або обмеження волі до 3 років. Проте зараз слідчі переконують, що через численні травми Михайла справу перекваліфікують. У разі доведення вини водія йому загрожує ув'язнення до 8 років. Поліцейські твердять, що вже до кінця місяця справу доведуть до суда. А також рекомендують учасникам ДТП у разі підозр щодо затягування справи чи неякісного розслідування звертатися у прокуратуру.